я думаю, треба виходити із тих домовленостей, які були, мали місце в місті Вісла під час зустрічі президента Януковича, президента Комаровського, президента Словаччини, але головну роль відігравав Комаровський, і відомо, що там були досягнуті домовленості, що до травня місяця будуть якісь послаблення щодо політичних в'язнів в Україні. Я думаю, що в рамках цього буде знайдено вихід, і не обов'язково він буде пов'язаний з рішенням президента, що я звільняю. Дійсно, він не може цього зробити, бо втратить обличчя остаточно. От. А думаю, що буде знайдено рішення і буде прийнято таке рішення щодо Луценка. Щодо Тимошенко, вони вважають, що це величезне послаблення її режиму.